Занепокоєння дніпрян рішеннями чиновників щодо реформ у дошкільних і позашкільних закладах продовжується. 22 травня у міськраді відбулося засідання виконкому. На зібрання завітав представник громадської організації, батько двох дітей. Каже, не розуміє суть реформ. Прагне або отримати розумні пояснення, або вимагає відмінити рішення департаменту гуманітарної політики. Ми нічого не розвалюємо, нічого не намагаємося псувати, там, зупиняти, але просимо прозорих, ну, зрозумілих реформ. Тобто, де батьки, де педагоги, де освіта, де якісь заклади, де розвиток, а де прибирання. Тобто, ну, не зрозуміло. Тому, якщо департамент хоче щось запровадити, то потрібна якась карта, якісь зрозумілі цифри, порядок цього реформування, а не тут прибрати і нічого не створити заново. Терміново, тимчасово, тобто, ну, як це робиться, не зрозуміло. І як результат, через резонансність події засідання тривало довго. Наказ департаменту гуманітарної політики щодо реформ у дошкільних і позашкільних закладах виконком так і не відмінив. Пояснили, що саме фінансування шкіл і підвищення цін вплине тільки на додаткові заняття. Пан Михайло запевняє, це був лише перший крок. І 23 травня, у день сесії міської ради перед адмінбудівлею, відбудеться мітинг обурених батьків, профспілок позашкільних та шкільних закладів і навіть учнів.